У віці 54 роки пішов життя український захисник, молодший сержант В'ячеслав Новіков. Ще у 2014 році він підписав контракт з військовою частиною та віддано захищав нашу державу від російських окупантів. В зоні бойових дій чоловік отримав поранення, довго лікувався, а потім звільнився. Але 24 лютого минулого року не зміг залишитись осторонь та повернувся на передову у бій за батьківщину. 3 травня в результаті важкої хвороби В'ячеслав Новіков помер. У 22-му році, спочатку активних бойових дій, він першим прибув до нашого Кременчуцького РТЦК. І так як він був досвідчено в воєнному стані людина, він був направлений на п'ять же свою бригаду. Тривалий час він був в зоні бойових дій. Отримав опять поранення, його відправили зразу в шпиталь. Потім в нього була відпустка по реабілітації за поранення. Але так сталося, йому стало погано, був направлений в одну із лікарень Полтави. І 3 травня він помер. Попрощатися з В'ячеславом прийшли його рідні, близькі та друзі. Він назавжди залишиться в пам'яті кожного, хто знав його. Рядом біля труни знаходиться його рідний брат, який зараз теж воює. Така сім'я, де чоловіки знаходяться там, де і вони повинні бути, на захисті нашої батьківщини. На жаль, так трапляється, що наші хлопці погибають, вмирають. Але наша пам'ять буде вічна на ньому. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в нашій пам'яті та наших серцях. Поховали загиблого захисника на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Вічна слава та шана нашому захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.